Повальні облави російських карателів докотились до Ролана Османова. В оселю кримсько-татарського громадянського журналіста окупанти вдерлись традиційно зранку. Першим ділом забрали телефони, щоб господарі не встигли викликати адвокатів, пригадує дружина Ролана Османова Земіне. Быстро моего мужа повалили на пол, одели наручники, а я в это время, мы уже здесь в зале, детей быстро взяла в спальню, завела, чтобы они не видели ничего, чтобы они не пугались. Як годиться російському бидлу, ФСБівці повалили Ролана на підлогу, натягнули кайданки та почали хамити родині. Они мне говорят: что не видите, на кепке написано, кто пришел? Я говорю: мы столько проснулись и в таком шоке, когда к вам врываются, к простым людям столько народу, как вы думаете, в каком шоке вы будете? Ролан говорит: предоставьте документы. Они стали нервничать. Короче, здесь такое немножко нервозное состояние началось у них. Никто не предоставил, кроме одного. И то, как предоставил, вот так в лицо, как свою вот эту ксиву или что у них там. Нишпорили у кожній кімнаті. Всю хату перевернули догори дригом. Обшукали навіть іграшковий будиночок та скриню літньої матері Ролана Османова. Як виявилося, громадянський журналіст серед підозрюваних у підриві рейок у Поштовому Бахчисарайського району. Чоловіка вивезли до окупаційної управи ФСБ у Сімферополі. Зовсім нещодавно приходили з обшуком до Лімара, сьогодні до Ролана Османова. Завтра можуть прийти до будь-кого з нас. Я вдячний нашому народу, що ми підтримуємо одне одного. Ролан Османов давно поперек горла російським окупантам. Усі 9 років він фіксує незаконні облави, розповідає про тортури та судилища. Він пікетував проти злочинної псевдореставрації Ханського палацу. Його штрафували за так звану дискредитацію російської армії та кидали до буцегарні за непокору вимогам окупаційних поліціянтів. У 2019 році російські силовики вже приходили з обшуком до Ролана Османова. Тоді нібито шукали наркотики. Тепер головний привід для облав серед кримських татар – диверсія на залізниці. Це вже 6-й обшук у цій справі за останні 2 тижні. Підняття ставок чи банальна російська косорукість. У світі намагаються встановити причини вчорашньої атаки на американський розвідувальний безпілотник над Чорним морем. 2 винищувачі Су-27 злетіли з аеродрому Бельбек біля окупованого Севастополя і рушили перехоплювати МК-9 «Ріпер», який вів спостереження за півднем України у нейтральних водах. Безпілотник був у приблизно 150 кілометрах від Криму. Один з винищувачів кілька разів зливав паливо перед БПЛА, намагаючись засліпити та пошкодити дрон. Потім другий пішов на таран і пошкодив пропелер апарату. Тоді військові США самі збили дрон та затопили його на великій глибині. Окупанти плутались у версіях і врешті зупинились на тому, що винуваті США, бо не там розвідували. У Вашингтоні заявили, що Росія, ймовірно, збила безпілотник випадково. Натомість секретар РНБО Олексій Данілов вважає, що Москва грає ва-банк, постійно підвищує ставки в надії змінити обставини неминучого програшу. Російська навала на Бахмут не припиняється. Оборона міста забезпечує стійкість усього фронту. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний назвав бахмутську операцію стратегічною та подякував кожному воїну на найгарячішому напрямку. Оборонці утримують місто, там не припиняються позиційні бої, зауважують у Генеральному штабі. Постріл!
Південніше Бахмута лежить інша гаряча точка – Авдіївка. Місто, що лише у кількох кілометрах від окупованого Донецька, росіяни марно намагаються оточити. Ворожі штурми також не мають результату. Ще на підступах їх зустрічають українські гармаші. 120-мм міномети президентської бригади впольовують броню та розбирають бліндажі. Бійці зізнаються, снарядів бракує, тому доводиться цілити якнайточніше. Головне, що там капець з того боку. І ми по них працюємо, і попадаємо. Одеса, Янемо, одна міна вогонь. Мінус спрей. 284. Кутамір 26-25. 26-25. 26-25. Це є? Це. Постріл! Окупанти лізуть по своїх же трупах. І попри величезні втрати у м'ясі та техніці, вони не полишають мріяти про загарбання Донеччини і Луганщини в адміністративних межах, кажуть у Генеральному штабі. Там нарахували під 100 ворожих атак, які вдалося відбити нашим оборонцям. Окупанти насаджують війну кримським школярам, вчать збирати та розбирати автомати Калашнікова, крокувати в камуфляжних одностроях і битися в рукопашну. Такі кадри опублікували російські пропагандисти. Окупаційна влада Криму називає це курсами початкової військової підготовки. Спікер окупаційного парламенту Володимир Константінов відзвітував, що такі уроки провели вже для 60 дітей. До слова, пропаганда війни на окупованій території вважається воєнним злочином. Оружие взять. Поклон. Раз. Два. Три. 4. 5. Росіяни вірять в український контрнаступ, тому і риють окопи та лаштують фортифікації у Криму, вважає міністр оборони Олексій Резніков. Це, за його словами, гарний знак, оскільки у власній загарбницькій війні вони вже переходять у захист. Резніков додав, що у визволенні українських територій неабияк допомагає високоточна західна зброя, а на досягненому Збройні сили не зупиняться. Ми продемонстрували, що готуючи контрнаступ на Херсонщині, майже без втрат або з малими втратами ми звільнили Херсон і, відповідно, східний берег річки Дніпро. Тепер стоїть задача йти далі. Росіяни дуже добре вчаться, тому вони сіли в оборону вже. До речі, в Криму теж. Це означає, що росіяни вже готуються до захисту.